У неділю, 2 серпня, на свято Іллі на водоймищі біля села Любомирка стався нещасний випадок. Відпочиваючи разом із друзями на ставку, хлопець під час пірнання не врахував глибини і вдарився головою об дно. Зараз постраждалий знаходиться на лікуванні в Одеській обласній дитячій клінічній лікарні. У нього перелом шийних хребтів, пошкоджений спинний мозок, внаслідок чого дисфункція кінцівок. Вже п'ятий день Богдан знаходиться в реанімаційному відділенні. Стан юнака важкий. На даний час життєві показники хлопця залишаються нестабільними, тому лікарі не дають жодних прогнозів. Саме так на сьогоднішній день коментує стан хворого мати. На сьогоднішній день стан Богдана стабільно важкий, лікарі борються за його жизнь, роблять все можливе. Вже майже тиждень разом з постраждалим у лікарні перебуває мати. На жаль, жінка й досі не бачила сина, адже в реанімаційне відділення не впускають сторонніх, але медичний персонал щоденно інформує мати про стан хворого. Родина постраждалого благає про допомогу, адже лікування є надзвичайно дороговартісним. Щоденно потрібні медикаменти, на які у батьків не вистачає коштів. В соціальних мережах оголошений збір коштів на лікування для юнака. До речі, на сторінці у Фейсбук родичка постраждалого майже щоденно інформує про стан збору коштів. Ще раз закликаємо усіх небайдужих допомогти Богдану, адже хлопець потребує нашої підтримки. Нагадуємо усім батькам, що ще продовжуються літні канікули, тому слідкуйте за дозвіллям дітей. Таке просте правило може зберегти життя та здоров'я вашої дитини.